Ja. Weil wir gerade noch mit der Netto Краків. Яке сьогодні? Свято яке сьогодні? 15? 15 січня 20-го року. 2020, щоб ти забув. Ух. Пузик. Дайте лайк. Що ви не кажете, Світлана Васильівна? Да. Дуже гарно. Сподобалось? А там, бачите, там, де ліса нас тоді постукали. А бачиш, що фотографії наверху всіх тих, що тут жили. Вон. Угу, направо. Бачиш, там і напис над кожним. А мені подобаються ці дракончики, де вони вам покажу приблизно. Угу. Ляска, подисти. Така ахо. Угу. Андрюха пташку побачив. Свят. Хороше місце фотку зробити. Звідси. Хороше місце фотку зробити звідси. Дивись. То ми звертаємося і йдемо. Йдемо. Що там себе? Оці крапочки бачиш? Це отут для німих. Не, то навіть для сліпих. А, де ж ти взяв? Варто почитаєш. Чекай, ти ось там візьми ту Мені той кулька та подобається. Та Юлька? Кулька і Юлька. Юлька, кулька. Ненькі, віслайка. Чи що там?
Алейка. Зінки. Треба під ноги дивитися. Бо. Можна вбитися. Нічого. Треба привикнути просто.